Ця маленька кав'ярня має на меті велику ідею. Тут продають смаколики, що випікають матері-одиначки. Жінки не мають власної домівки і мешкають у притулку. При ньому є пекарня, у якій створюють борошняні вироби. Ми продаємо печенье, яке виготовляють мами. Мами проживають в приюті, вони виховують дітей самостійно. І рядом з цим приютом ми построїли невеличкий цех, в якому вони можуть працювати, реалізовувати себе. Кав'ярню відкрили за 3 місяці. Власники кажуть, аби привести до ладу приміщення, працювали цілодобово. Ремонтували, фарбували. Наразі в закладі чимало відвідувачів. В названні заложена ідея «Горизонталь» – це те, що всі рівні, незалежно ні від чого. В принципі, ні від чого. І при цьому всі різні. Это мы попытались отобразить, насколько это возможно, даже в нашем маленьком меню. То есть каждый человек, который предпочитает разные вещи, он что-то для себя найдет у нас. Крім того, кав'ярня не тільки соціальна, а й екологічна. Тут по максимуму відмовились від одноразового пластикового посуду та перейшли на паперовий. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».